Депортація громадянина Польщі з України. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. І сьогодні я вам розповім таку цікаву новину, яка сталася нещодавно в Україні. І якщо у вас вже є здогадки, за що його депортували, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Ну а деталі я вам зараз розповім. Нещодавно, друзі, в Рівненській області поліція спіймала нелегала, а саме громадянина Польщі, який перебував на території України, нелегально, тобто не мав дозвольних віз чи інших документів, які дозволяли б йому легально перебувати на території України. Ну, звичайно, його помістили в тимчасовий ізолятор для іноземців. Пізніше його допитали, чому саме він так зробив, і виявилося, що він в Польщі мав дуже великі борги. І останні 10 років він переховувався в різних країнах, і останні 3 роки він переховувався в Україні проживав в малих містечках то Волинської, то рівненської областей. Ну і звичайно, працював лише за їжу та за житло. Ну і після цього всього громадянин Польщі дістав депортацію на 5 років, тобто він не зможе в'їхати на територію України протягом 5 років. Звичайно, яка історія його чекає, що в Польщі, і які проблеми цього друзі? Ми вже з вами на жаль не дізнаємося, але можливо, все можливо так. Також, друзі, якщо у вас також будуть якісь цікаві подібні новини, ви завжди їх можете написати мені в приватні повідомлення. В описі до відео ви можете знайти посилання на мої соціальні мережі, і туди ви можете їх писати. Додатково, друзі, я вас буду інформувати завжди, щоб ви були в курсі всіх подій та новин, що відбувається в Україні та Польщі відносно перетину кордону, ну і інші моменти, про які я вам завжди розповідаю. Ну а наразі у мене все. Сподіваюся, вам інформація сподобалася, тому можете поділитися цією інформацією з вашими друзями. Ну і побачимось до наступного відео.